Вітаю всіх на конституційній кухні. З вами я, Геннадій Друзенко. Як завжди, будемо говорити просто, але про головне. Думаю, що сьогодні будемо говорити про щось дуже головне, оскільки в мене в гостях Юрій Іванович Костенко, легендарний український політик, який прийшов ще з того призову, коли приходили з наукових дослідних інститутів, причому з точних наук, такі як Science по-англійськи, а не з 95-го кварталу. Юрій Іванович, вітаю, дуже дякую, що знайшли час і бажання поговорити на камеру. І попри всі ваші регалії, попри кладязь таких цікавих історій, про які ми, зокрема, щойно говорили, все ж таки я б хотів сьогодні зосередитись на тому, що ви зробили величезну справу, трохи вона в силу війни пішла не без належного резонансу, але ви видали книгу, фактично ви її автор, упорядник «Історія ядерного роззброєння України». І ви, як ніхто, знаєте ту ситуацію, як Україна з третього в світі потенціалу лишилась з Будапештським меморандумом. Сьогодні є безліч суперечок, оскільки питання знову актуальне, є, на жаль, історія чи на щастя. Не знаю, як то условного наклонення, як кажуть наші брати, і ми не знаємо, чи був шанс. А як би повелась ситуація, якщо б у Україні залишився якийсь ядерний потенціал? Але давайте повернемось в самий перед. Тобто, чи бо ви очолювали комісію з ядерного зброєння, ви очолювали відповідне міністерство, було екології, ядерної безпеки. Ядерної безпеки. Тому, напевно, більш поінформованої особи годі шукати. Як ви думаєте, таке загальне питання, чи було реалістично в Україні залишитись в ядерному клубі? Політично рішення щодо без'ядерного статусу України приймалося ще до проголошення незалежності. Це правда. Це в декларації про державний суверенітет. І вже тоді мирні, традиційно мирні українці ухвалили таке романтичне рішення рухатися до без'ядерного статусу. Ця історія має глибинне коріння. Чому саме Україна? Ще ніхто ж не назвав терміни, коли ми досягнемо тієї незалежності, але вже бере на себе такі глобальні політичні зобов'язання. Ну да. Я проводив спеціальне дослідження з цього приводу, і остаточно таємниця розвіялася лише 2 роки тому назад під час конференції у Сієні, Італія, де розглядалися уроки ядерного роззброєння України. Участь брали топ-посадовці Сполучених Штатів Америки, Росії і України. І саме там остаточно я дізнався, що авторами стратегії ядерного роззброєння України був такий інститут США і Канади. Це найбільший розвідувальний центр Радянського Союзу. Да, тоді ще в Радянському. Очолював академік Арбатов. І вони розробляли цю стратегію на тлі переговорів США і Радянського Союзу про скорочення ракет малої і середньої дальності. Угу. І під час одних таких дискусій, вже неформальних, із американськими генералами, а це оповідав начальник управління, яке займалося цими питаннями Інституту США і Канади. І він персонально брав участь у всіх цих переговорах і дискусіях. Тобто з перших вуст. Так, з перших вуст. І після доброї вечері з російськими традиціями раптом хтось із американських генералів сказав, а що ви будете робити, якщо раптом Союз розпадеться? Він каже, що ледь не побилися там російські військові із американці. Але по поверненню до Москви він пішов до Арбатова і сказав, послухайте, а це дійсно, 89-й рік. Так, і от це стало відправною точкою для того, щоб ще за Радянського Союзу теоретично розроблялися моделі, яким чином весь ядерний арсенал Радянського Союзу, а він був розташований на території 4 республік, це найбільша частина Російська Федерація, друга Україна, Казахстан і Білорусь. Україна дійсно мала третій за потугу ядерний потенціал. Довго ми у комісії намагалися з'ясувати, що він собою представляв, тому що тільки в Генштабі СРСР були точні дані про кількість боєголовок, про їхні типи. Єдине, що ми знали, це щодо стратегічних
ракет, на яких розташовувалося на одних 10 боєголовок, на інших 6 боєголовок. 136 боєголовок і 46 по 10 ядерних боєголовок, але надзвичайно великої потужності. Це остання модифікація, і носій був із Південмашу. Нашого українського Південмашу. Це так, ці от, так звані «Сатана»? Його називали «Скальпель». Він був дуже точний. Він мав систему протиповітряної оборони. Він багато фальшивих викидав по ходу руху ядерної боєголовки. Багато фальшивих було боєголовок, які відволікали. Унікальна система, я вам скажу, таких не було. В Америці не було і близько такої системи. Так от, наші дослідження показали, що Україна мала приблизно десь від 3 до 4 тисяч боєголовок тактичної зброї. Тактична зброя покривала все. Від мін ядерних торпед на Чорноморському флоту до тактичних, оперативно-тактичних. Протиповітряна оборона, все це було насичене ядерними боєголовками. Те ж саме щодо стратегічних, окрім носіїв ракетних, ще у нас були і дальня авіація. Бомбардувальники. Так, бомбардувальники. Із крилатими ракетами великої дальності і великої потужності. Тобто цей масив того, що Україна володіла, був достатній, щоб знищити декілька разів ось увесь світ, умовно кажучи, зруйнувати. І от дійсно Росія почала задумуватися на рівні науковців, тому що Інститут США і Канади повинен був розробляти стратегії. Ну да. От. Але наступив 90-й рік, почалися ці глобальні зрушення, а потім і 91-й. І от в процесі між 90-м і 91-м в Інституті США і Канади вже була цілісна стратегія, що не допустити ніяким чином розповсюдження ядерної зброї після колапсу Радянського Союзу. Це було теоретично в 90-му році, але вже тоді, при ухваленні декларації, раптом у нас з'являється цей запис. Я досліджував, хто це був автором. Хто? Дуже цікаво. Цей наш відомий юрист, слава Богу, і ще живий, Василенко Володимир Андрійович, посол, працював МЗС, він був автором цієї ідеї. Причому вона з'явилася вже, коли декларація фактично була на фініші, коли розглядали розділ Збройні сили України. І її з голосу записали покійний Іван Федорович Драч, перший голова Народного руху України, оприлюднив цю ідею. Вона вийшла абсолютно з нікуди, начебто, бо я був член центрального проводу руху. Ніяких обговорень не було? Ніяких. Ні на політичному рівні, ні на рівні комісії закордонних справ, де Павличко очолював. Тобто, як кажуть, як грім серед ясного неба. Ну і ще ж ніхто не розбирався. 90-й рік, Чорнобиль тут, дійсно антиядерні настрої домінують. Тому воно так пройшло, як теоретична поправка. Але я звертався до Володимира Андрійовича Василенко. Яка мотивація була? Каже, мотивація – це використати цей механізм для того, щоб вийти із ядерного Радянського Союзу. Без'ядерна Україна могла б тоді говорити, а ми хочемо вийти, бо ми без'ядерні, нейтральні, а тут Радянський Союз. Я кажу, Володимир Андрійович, ну ви ж юрист міжнародний, ну прибавте ж, без'ядерні. Більше того, вони не визнають, що вони добровільно входили, але ж не відбулося. Ну, але це тема окрема. Отже, тема ядерного роззброєння України з'явилася, як потім її трактували, розробка, як політичне зобов'язання, але це однозначно розробка тоді Радянського інституту США і Канади, а тепер Російський інститут США і Канади. І вона далі дублювалася уже в незалежній Україні. Одразу ж в жовтні, після проголошення незалежності 91-го року, тобто була заява. Між актом і референдумом. Так, так, була заява України щодо без'ядерного статусу. От тут уже я на той час очолював комісію Верховної Ради, яка готувала концепцію національної безпеки. І тут я вже на засіданні у Павличка влаштував, перепрошую, цілий скандал. Я ставив питання, скажіть, будь ласка, добре, ми ядерну зброю знищимо, а що натомість? Які гарантії, да? Так. Ми йдемо в НАТО, ну тут же ж комуністи, більшість іде.
які наші можливості протистояти ядерній Росії. Ну, я технар, я в інституті Патона. До речі, напевно, не всі знають. Юрій Іванович – кандидат фізичних наук. Фізичних. Тобто люди, які дійсно звикли мати справу з наукою як такою, яка ракета або літала, або не літала. Ідеологію в повітря не піднімеш. Ну, ви знаєте, наш інститут – це унікальний. А інститут Патона – це був такий передовий в світовому масштабі. Так, військові технології ми здебільшого розробляли. Тому я був трохи, як кажуть, в темі. Отже, на ці питання відповіді не було. І тому, коли було формулювання, що Україна стане в майбутньому без'ядерну, я добився того, що в цю заяву вставили за умов надання Україні відповідних гарантій. І відповідної фінансової і технічної допомоги. Тому що це я вже тоді знав, приходили військові і казали, що ядерна розброя – це колосальна технічна проблема, технологічна проблема. Технології немає, знищення. Тоді ж тільки накопичували. Так, і ніхто не збирався знищувати. Отже, ця заява стала свого роду декларацією. А заяву ухвалювала Верховна Рада? Верховна Рада. Ну, загалом я вам скажу, що уряд нічого не генерував в темі ядерного розброю. Я з 92-го року в уряді, по цій темі жодного засідання не було. Це питання розглядала виключно парламентська комісія, яку я очолював спеціально, і Рада національної безпеки і оборони під керівництвом вже обраного президента Кравчука. Уряд тільки робив вигляд, що він щось виконує, але реально він на тему ядерного роззброєння нічого не генерував, нічого не робив, а рухався за сценаріями Інституту Арбатова. Отже, завершую цей період тим, що не була готова абсолютно українська влада з її радянським менталітетом. Це ж не секрет, що що з того, що проголосили незалежність, голова залишилася, а в голові уява, що НАТО – це ворог, а Росія – це друг, брат, і кум, і сват. Все разом, як кажуть. Тому ніхто на мої… Я ж все-таки рухівець. І говорив, що ми ж повинні… Це дуже довго з Кравчуком і багато говорив. І Кучма, коли став прем'єром, він мене особисто показав всю технологію виготовлення цих скальпелів. Він знав це. І він розумів, що так не можна із такими технологіями просто так приймати політичні рішення без всякого обґрунтування, фінансового забезпечення. Все-таки він також технічна людина. Кравчук цього нічого не розумів. Для нього було головне питання. Юрку, а що ми будемо робити, як воно вибухне? Тобі мало одного Чорнобиля? Аргументи, знаєте, одна баба сказала інші, але я його так ні в чому не зміг переконати. В тому, що до цієї проблеми треба відноситися принаймні з повагою. Єдине, що мені допомогло, це вже в 92-му році засідання Ради національної, тоді була Рада оборони України, зараз Рада національної безпеки і оборони, де зібрали всіх фахівців на той час. Ну, це «Південмаш», генеральний конструктор Конюхов, це «Хартрон», який робив системи управління боєголовками. І саме «Хартрон» Дігінсон міг перепрограмувати пускові цілі. Це дуже цікаво, бо один з аргументів таких ярих відстоювачів або того, що треба було роззброювати, що всі пульти управління були в Москві, і толку бути стартовим майданчиком. Я коротко побіжно ще торкнуся цієї теми, але саме ця розмова на початку квітня 92-го року зупинила Кравчука у підписанні безлічі документів вже в межах СНД, які він підписував від імені України. А в цих документах це Алматинська угода від 30 грудня 91-го року. Ух ти, як швиденько. Де в Україні вже з російської, а привозили всі проекти угод тільки з Росії, де вже накидали нам тему ядерного роззброєння на основі декларації про державний суверенітет, де та декларація, де ядерне роззброєння, це, як кажуть… Молодці, послідовно грали, хлопці. Вони не просто послідовно, вони, знаєте, як от той Гітлер на танку. Бачу мету, перешкод я не бачу. Отак вони катали на цих засіданнях Кравчука, я був на одній із таких зустрічей СНД,
де цілі кіпи документів привозили, роздавалися всупереч міжнародному праву. Проект документу потрібен в Україні до засідання, як мінімум, за півроку, щоб його розглянули міністерства, відомства. Погодили, це ж ціла погодили, процедура, візування, зауваження. Нічого цього не було. І Кравчук понапідписував уже до 92-го року, що ми повинні вивезти до Росії всі ядерні тактичні боєголовки в 92-му році до червня місяця, а стратегічну зброю до 96-го року. Слава Богу, Верховна Рада жоден із цих документів не ратифікувала, а відтак він не мав юридичної чинності. Так. Але Росія на це не зважала. На всіх переговорах, а я був першим головою державної делегації, Росія мені виставляла, що а ви підписали. Та, от ваш президент, ви що, не визнаєте? Я кажу, президент має право підписувати, але без ратифікації парламенту воно нічого не може вступити в дію. Тому, до речі, оце... Росія ж цим аргументом зараз грається з Римським статутом. Підпис є, а ратифікації немає. Звичайно. Але це не тільки. Ви знаєте, і Сполучені Штати Америки, президенти підписували дуже багато договорів, які не пропускали. Це ж є система стримувань і противаг. Стримувань і противаг, абсолютно правильно. Ну, тоді Кравчуку говорити про систему, він же ж себе вважав генеральним секретарем, чи продовжував за тією практикою генерального секретаря. Я хазяїн. Навіть приміщення те, напевно, в кабінеті Щербіцького сидів. Все якраз дійсно повторилося і з кабінетами, і з місцем перебування президента. І менталітет продовжував керувати рішеннями цих високопосадовців і в темі ядерного роззброєння. Отже, тема ядерного роззброєння була абсолютно для вищого керівництва України незнайомою, незрозумілою. Кравчук до сьогоднішнього дня, 30 років незалежності, повторює, це не наша зброя. Юридично Верховна Рада 10 жовтня прийняла закон про власність колишньої СРСР на території України, де все, що знаходиться, наше. Ну, як може президент говорити, що це не наше? Американці говорять, весь світ говорить, це ваше, да, але ви рухаєтеся із цією зброєю до без'ядерного статусу. Кравчук до сьогоднішнього дня каже, це не наша зброя, ми не могли нею користуватися, управляти там і так далі. Ну, навіть якщо відкинути юридичні моменти, які очевидні для мене, там, як для правника, ну, врешті-решт виготовляли на Південмаші носії, управління на Хартроні. Тобто вони навіть де-факто були створені на українській землі, українськими науковцями, які вже на той час прийняли українське громадянство. Тобто, звичайно, це таке бажання відсуратися чогось незнайомого, де ти боїшся, воно дуже заскладне, а тому страшне, напевно. Ну, я ще більше вам скажу, що перші боєголовки робилися з українського урану, жовті води. Тобто там природні запаси природнього урану були найбільші на той час в Радянському Союзі. І саме з жовтих вод уран направлявся потім на збагачення до підприємств Російської Федерації. Так що ми повністю були вмонтовані у ядерну програму колишнього СРСР. Це, так мовити, технічна сторона. Але дійсно ж президент завжди повинен керуватися Конституцією і законами. І державним інтересом. Це святая святих. Про це навіть ніхто ніколи не може сказати, щоб президент держави не керувався національним інтересом держави. Українці знають, що буває по-іншому. Та я вам більше скажу, що у нас всі ж ми знайомі з нашими президентами і все інше. Ну, але це інша тема. Отже, по темі ядерного роззброєння можу сказати ще одну важливу річ, яка також вплинула на весь перебіг подальших подій. Світ не був готовий до ядерного роззброєння таких масштабів. Чому? Тому що є один базовий договір міжнародний, який називається договір про нерозповсюдження ядерної зброї. І в ньому не передбачався розпад ядерної держави. І теоретично мені говорили автори цього договору, що так, дискусії були, а що робити, як? Але вирішили, що є Віденська конвенція про право наступництва. І поки що досить, а це теоретично може відбутися, тому що ніхто не вважав, що ядерні країни зможуть коли-небудь розпастися. Хоча обидва федерації. Але дивіться, який парадокс. Сьогодні вже є приклад колапсу Радянського Союзу. Так. Сьогодні Росія знаходиться на межі, це мої висновки як політичного аналітика, розпаду.
І знову ніхто нічого не робить на цю тему. Я на багатьох конференціях, в тому числі щодо ядерного роззброєння України, ставлю це питання. Чому ви знову наступаєте на ті ж самі граблі? Ви повинні вже проробляти варіант, як Росія колись, як перевести до неї всі ядерні бойові, так і ви повинні, а як і що робити, коли розпадеться, наприклад, величезний ядерний потенціал Російської Федерації. Тому питання неготовності світу до таких масштабних викликів – це не тільки проблема українського керівництва. Воно, знаєте, воно було таке, що після Радянського Союзу, яке могло було керівництво, що керується національним інтересом. Вони не знали, що таке національний інтерес. Більше того, вони знали потенціал української економіки. На тому ж засіданні у Кравчука Ради безпеки і оборони, коли розказали Кравчуку спеціалісти, які у нас колосальні технології, можливості і все інше, і так, як він підписав за 5 років знищити всю стратегічну зброю, а ми ж ставили питання про знищення. Не про передачу Росії, а про знищення. Всі рішення парламенту були спрямовані на знищення ядерної зброї. Або перетворення його на так званий мирний атом. У нас є ядерні станції, паливо для атомних електростанцій. А твели досі купуємо в Росії. Так, так. І попри всі ці речі, Кравчук підписував такі документи. Слава Богу, що ця розмова не пройшла даремно, і після цієї розмови він став більш обережним, президент Кравчук, і вже без консультацій із науковцями, із тими, хто в цих питаннях розбирається, він далі вже припинив підписувати безліч цих есендівських так званих зобов'язань щодо ядерного роззброєння України. Отаким був перший етап цієї епопеї. Але далі пішов зовсім в іншому напрямку. Коли почала працювати фахово наша парламентська комісія, а вона дійсно опиралася на військових, на їхні експертизи і їхні висновки, опиралася на науковий потенціал, український в тому числі, і опиралася, саме головне, на контакти не з росіянами, а із Заходом. Я особисто дуже багато спілкувався із фахівцями із США по цій тематиці і формували вже власну стратегію. Да, дуже добре, що ви якраз перейшли. Тобто, то я хотів тільки запитати, що, напевно, якщо, звичайно, цей процес ініціював і зістрегував, скажімо так, в Москві, то згодом американці до нього активно підключились, бо американці були теж не зацікавлені в появі в світі нової ядерної держави, тим паче з таким серйозним потенціалом і таким, незрілим, скажімо, політичним проводом. І напевно, от як ви правильно говорите, що американці трохи змінювали концепцію, але не стратегічну мету. Тобто, що Україна має стати дійсно неядерною, як мінімум, неядерною державою. Ви абсолютно праві. Американці, все ж таки, вони керуються законом, міжнародним правом. Вони чудово розуміли, що ядерна зброя – це наша власність. Віденська конвенція. Да, да. Ми її ратифікували. І на відміну від росіян, вони не ставили питання, що це не ваші ядерні боєголовки, бо ви їх не виготовляли. Знаєте, коли перша дискусія на переговорах із російською делегацією почалася на тему, чиї ядерні боєголовки, і мені Дубінін, покійний вже голова їхньої делегації, сказав: Юрій Іванович, це наші боєголовки. Ми їх і затавлювали, ми їх можемо уничтожати, а ви при чому здесь? Я кажу, нема питань. А у вас скільки-то носіїв виробництва «Південь» МАШу? Це чиї стратегічні носії? Наші чи ваші? Ну, ви обіжаєте. Звісно, наші. Кажу, правильно. Тому дуже простий, кажу, технологічний обмін. Ви обслуговуєте боєголовки на території України, а ми обслуговуємо носії. А ви знаєте, що буде, кажу, якщо буде несанкціонований старт сатани на території Росії, якраз оці сатана розташовувався, це першого покоління носії з 10 боєголовками, але страшною руйнівною силою. Так і американці їх назвали сатаною. Так. Він, да ви що? Ви що нам угрожаєте? Ну, зрозуміло, в якій тональності відбувалися ці дискусії. Це росіяни вміють, барський пафос. Звичайно, звичайно. Але якраз на відміну від росіян, Америка зовсім по-іншому вела дискусію. Пункт номер один. Ми розуміємо, що це ваша ядерна зброя, і ми хотіли б дійсно бачити Україну без ядерною,
І на цьому шляху ми готові бути вашими партнерами. Ми не ставимо вам термінів, як Росія ставить, там, п'ятилітку за 4 роки. Але ми повинні бачити, що рух йде до без'ядерного статусу України. Більше того, вони запропонували нам в обмін на ядерне роззброєння своє стратегічне партнерство. Це було вже оформлено в 93-му році, у липні місяці, після того, як Верховна Рада України відмовилася ратифікувати договір «Старт-1» по скороченню і договір про нерозповсюдження як без'ядерна держава. Кравчук провалив це голосування, тоді, слава Богу, підтримав нашу комісію прем'єр Кучма, який на той час був. І після цього моментально тут був міністр оборони США, Аспен. Так це ж є якраз правильна політика. І каже дослівно, перегортаємо сторінку, коли ми, умовно кажучи, були на стороні Росії. Тепер ми готові повністю з вами співпрацювати. І одразу ж Клінтон, президент США на той час, домовився з Єльциним про те, що формат переговорів щодо ядерного роззброєння України буде відбуватися не в двох, а в трьох. Це колосальне досягнення було те, що зробила і робоча група, і скільки я проводив різних переговорів, і таких, і таких на цю тему. Але що головне запропонували американці? Ми вам будемо фінансувати ядерне роззброєння через Міжнародний фонд. До речі, ви знаєте, що я мав честь від імені України проводити переговори з Великою Сімкою. І в 95-му році підписував меморандум щодо закриття Чорнобильської атомної станції. І згідно цього меморандуму створений був міжнародний фонд, де всі заходи на Чорнобильській атомній станції... З міжнародного фонду. І вже більше 10 мільярдів доларів. А на ядерне роззброєння, щоб ви розуміли, ми всього-навсього отримали 350 мільйонів доларів технічної допомоги з боку США. Так. Всі інші країни усунулися від фінансування цієї програми. Отже, США брали на себе фінансові зобов'язання, брали безпекові зобов'язання, брали технологічні зобов'язання. Зокрема, вже тоді General Atomics, їхня корпорація, вийшла до нас із пропозиціями на рівні зверталася президента Кравчука і прем'єра Кучми щодо спільного виробництва із високозбагаченого урану твелів на території України. Тобто колосальна програма була. 93-й рік. Все це було покладено на стіл Кравчуку, Міністерства закордонних справ. І все це було поховано в дуже простий спосіб. Мене як голову делегації на переговори з Росією усунули, бо я категорично не хотів парафувати документи про передачу боєголовок Росії. Поставили Шмарова, мені покійного. Він через 2 тижні все парафував, і Росія сказала США. Про це говорив Телбот на тій же конференції в Сіені, що вони всі проблеми вирішили вже з Україною. Уже все, не треба ніяких трьохсторонніх переговорів, всі боєголовки трансформуються у Росію. Я трошки дозволю собі перебити. Це ж такий дуже наявний класичний урок для нинішньої влади, яка просто на очах скатується, що побільше лояльності, поменше професійності. Там і так з професійністю були серйозні. А до чого це доводить? Бо насправді наша війна 2014 року – це і наслідок помилок 92-го, 3-го, 1-го, 2-го, 3-го, 4-го. Тобто, так як ви говорили, тобто це говорить от те, що ви розповідаєте, зріла країна, яка себе поважає, змушує поважати інших. Тобто, от тут політика – це ти мені, я тобі. Баланс інтересів. Тобто, коли вони десь балансують з огляду там, на поправку на масштаб країни, тоді знаходиться нормальна формула. І от коли в коротку грають, да, щоб комусь сподобатись, то і Кравчука давно вже він програв вибори президента, але ж ти не повернеш історію назад. А ми досі залежні від російських твелів. Тобто другий президент поспіль кричить, що це і це правда, це країна-агресор, країна, яка там вбиває українських громадян. Тим не менше, вони у них в руках ключик від нашої атомної енергетики, яке дає 50, близько 50%. Ні, тільки... вже 68. 68. І тільки зараз починається черговий раунд з Вестенгаузом. Да, тобто я знаю вже, Вестенгауз завжди з'являється, потім зникає. З'являється, зникає. Ви знаєте історію Вестенгауза? В 94-му році я парафував з Вестенгаузом угоду про будівництво в Україні підприємства по виробництву твелів. На той час Вестенгауз вже розробив замість твелів російських
свої, які підходили які були, до радянських реакторів в Чеській республіці на атомних станціях Темелін. І вони вже її випробували і все інше. Вони кажуть, давайте, ми готові вам зменшити залежність від Росії. І це колосальна залежність. 50% в середньому ядерна енергетика електроенергії забезпечила всю економіку України. Уявляєте, одним, найдешевше, одним ключиком раз і 50% енергопостачання в державі зникає. Знаєте, скільки я з цими так званими професіоналами-атомщиками, а вони всі зав'язані на російські інтереси, скільки я побив свого лоба об їхню стіну совєтську, я їм казав, що ви робите? Ви що, не розумієте, наскільки це небезпечно? Та ні, це більше того, закон я проводив у Верховній Раді про диверсифікацію джерел постачання палива у Франції, яка 86% виробляє енергії на атомних станціях, 15% палива вона закуповує за кордоном, щоб не було монополії і щоб не було цінності, небезпеки для того, щоб одне джерело постачання раптом зникає. Ну, аварія якась чи щось інше. Розумієте? І от в Україні, попри всі ці можливості, з 94-го року, тільки коли Ющенко став президентом, з Вестінгаузом відновили цю співпрацю. І сьогодні вже десь біля 40% ми купуємо паливо у Вестінгаузу. Але питання, а чому не все купуємо у Вестінгаузу? Яке вже пройшло апробацію в українських реакторах, все нормально, все інше. Чого не купуємо? Це і є тема корупції, ну, але це ми не сьогодні ще тема. Це окрема, дуже цікава тема. Так от, повертаючись до пропозицій американців, вони унікальні на той час. Американці нам пропонували дійсно стратегію партнерства, за якої б ми поступово знищуючи ядерну зброю, а вірніше трансформуючи її в дивіденди. І енергетичні дивіденди, і фінансові дивіденди, і саме головне – у стратегічне партнерство із США. А це вже однозначно б зупинило будь-які прояви російської агресії щодо України. І тема Севастополя, російське місто, і тема Чорноморського флоту, який Росія в нас фактично поцупила. 90% флоту базувалося на території України, 90% флоту Росія собі забрала, нам залишило 10% дрантя. І всього іншого. А потім ще й забрала. Тузла і т.д. т.д. Про війну навіть і не йшлося б. Рух України у співпраці із США ніколи б не допустив ніякої агресії проти України з боку Росії. Ніякої. Ні ядерної, ні без'ядерної, ні інших типів. Ну, по-перше, мені здається, ви просто зараз познімали кучу орденів з грудей 6-го і 5-го президентів України, бо вони все вважають батьками за стратегічного партнерства США. А виходить, що, ну, принаймні, нинішній в школу, здається, ходив. Ось у цій книжці є на 394-й сторінці пропозиції. Вони ж не читають книжки. Це ж пропозиції, які були передані парламентській делегації України в липні 93-го року. Але ж це дійсно був би збалансувало б Україну. Тоді б ця багатовірність, яка стала згодом сумнозвісною, вона б дійсно створила два важковаговика, причому Америка тоді, звичайно, була в розквіті, Росія була в занепаді. Да, вона залежала, від, до речі, від США. Ви знаєте, що більшу частину ядерної програми вона, Америка фінансувала Росії. Була укладена угода про продаж уже Росією, як власником боєголовок, 500 метричних тонн високозбагаченого урану Америці, з якого вона до сьогоднішнього дня робить мирний свій атом, тобто паливо для американських атомних станцій. І з цієї суми, з цієї суми, знаєте, скільки Україна отримала? Аж 1 мільярд. А така цікава цифра. А знаєте, скільки ми передали урану і плутонію Росії в боєголовку. По цифрах. Я неймовірні дослідження проводив, і мене на мою вимогу, як голови парламентської делегації, не перепрошую, делегації, а комісії, Росія допустила до підприємства, де знищувалася українська тактична зброя. Це аж там на півночі Уралу, там десь за полярним колом. Ціла епопея відбулася. Наш літак не міг приземлитися тричі. А по дорозі в аеропорт, це посольський автомобіль, раптом всі гальма відмовили. А дорога абсолютно слизька, тому що це був листопад місяць. Ну, як кажуть, Господь Бог вберіг. Так от, там я побачив дуже цікаві речі. 60% персоналу цього військового підприємства, що виготовляв тактичні боєголовки і потім вже їх розбирав,
це українці. І вони мені, чесно скажу, передали всі вагові характеристики тактичної ядерної боєголовки. А це топ-сікрет, ви що смієтеся? Вони, до речі, хотіли приїхати в Україну, щоб забезпечити безпечне зберігання боєголовок на нашій території. У нас 5 сховищ ядерних, але фахівці Росія обіцяла вивезти. І, мов, тоді це безконтрольно, ми за це не відповідаємо, хай воно вибухає, як ваш Чорнобиль вибухнув. Хоча Чорнобиль їхній, вони б побудували. Да. Отже, ці наші щирі українці і патріоти передали все те, що стосується ядерного боєзаряду. І саме головне, вони сказали, передайте президенту Кравчуку, що ядерна боєголовка без команди ніколи не вибухає. За всю історію, яка була і є вже нова, ніколи ядерна боєголовка без команди не вибухає, як ядерна. Вона може вибухнути, як тротил зірветься, але рознести уран на обмежену кількість території і все. Ну, тобто так от, ми передали ядерних матеріалів, які я підрахував, більше 100 тонн у ядерних боєголовках, на суму більше 100 мільярдів доларів. Ми отримали від Росії на 1 мільярд доларів ядерного палива. Оце така, розумієте, дружба, яка оберталася не тільки, перепрошую, стратегічними втратами України, але яка привела до колосальних матеріальних втрат. Так, в 90-х роках, якщо б в Україну закачати 100 мільярдів доларів, це просто був би вибух економічний. А американці ж пропонували плутоній, який, в принципі, потребує спеціальних реакторів для його спалювання, так? Вони кажуть, ви його в вигляді застави в одну із ядерних країн передавайте, і в Штати можна передати, ну, ядерних. Врешті-решт і в Росії він міг бути. Але це вже наш плутоній, і він фіксується у банках як застава із оцінкою. І ми під це могли отримали колосальну кількість кредитів. Тоді Україна гола, боса, просто боса, без жодної допомоги. Тобто ви собі уявляєте, от я технар, як кажуть, політик. Тобто ми профукали молодий, фантастичний ще економічний, та фінансовий ресурс. Це описає. Ті, хто читають книгу, вони кажуть, що, знаєте, не те, що бром треба пити, щоб це все переварити. Просто відкриваєте, навіть є, якби там ця історія на моїх очах відбувалася, але я ж кажу, напевно, просто час виходу в книги збігся з болями кров'ю на сході, але тут кукаріння, як ми докатились до такого життя. А давайте тепер, оскільки у нас трошки там часу ще є, ще є. Давайте тоді вже час прийшов. Хто ж зірвав оцю, яке накльовувалось, напрошувалось, я б сказав, стратегічне партнерство з Штатами от в перший пилин 90-х? Виходить, це були б безпекові реальні гарантії, фантастичні фінансові вливання і геополітичний баланс. Більше того, Америка в 92-му році заступник держсекретаря Уізнер зустрівся з нашим послом в грудні 91-го року. І сказав, ні, 92-го року. 92-го тобто року, рік, як був референдум, відбувся. Да. Це вже після проголошення незалежності підтвердження. І сказав, що це ж департамент США, що вам не допоможе ядерна зброя у протистоянні з Росією. Росія ніколи ніяких правил не дотримувалася міжнародних, і тому це дуже небезпечна гра. Вона нікому не потрібна. Вам потрібні гарантії безпеки, ми це розуміємо. Тому ми готові сприяти швидкому входженню України в систему безпеку Європи, НАТО. 92-й рік. Ця доповідна є і в книзі, ну, копія, і в Кравчука, і в МЗС українському, як ви розумієте. Зрозуміло, що 92-й рік, комуністична більшість, НАТО, ворог і все інше. Але ми могли це використати вже на наступних, принаймні, виборах, коли вже трохи, як кажуть, почало розуміння бути, що це надовго Україна. Бо Росія ж переконувала всіх партнерів західних. Це швидко, непорозуміння, казав Путін, недорозуміння, браття з одного коріння, один народ. І таку мантру він повторює, чи Росія повторює всі ці роки. Тому перше, що ми могли, це отримати членство в НАТО прискореним.
Друге, це більш важливе, це не тільки НАТО, але і це партнерство із США широкомасштабне, і економічне, і військово-технічне, що дуже важливо. Нам вже треба було від радянської зброї поступово відходити. Досі стріляємо з радянського калібру. Тому дійсно відкривалися колосальні перспективи. Росія це розуміла. Наше керівництво не розуміло, чесно вам скажу. Ну, я ж саме топами спілкувався. Ну так, да, з першими. Не розуміло. На превеликий жаль. Але поламали всю цю гру, звичайно, Росія. Я звернув увагу, оце перед 30-літтям Незалежності, на одну фразу Кучми. А він найбільш був дотичний до систем впливів російських. Ну, він працював у військово-промисловому комплексу. Напряму на Москву зрозуміло, да. Так, і він знав, як Москва контролює, принаймні, військово-промисловий комплекс. Що сказав Кучма через два терміни свого президентства? Найбільшою моєю помилкою було те, що я ніколи не усвідомлював, наскільки Росія глибоко контролює всі сфери українського життя. Політику, економіку, фінанси, збройні сили, СБУ. По СБУ я ж теж входив у спеціальну комісію. Мене, знаєте, всі комісії пхали. Чому? Тому що з інституту Платона, начебто, не дурний перепрошую. Ну, да, ну, да. З досвідом роботи в такому закладі. І реформа КДБ, коли почалася в 91-му році одразу ж, то, знову ж таки, був варіант, який пропонували американці, створити уже СБУ як контррозвідувальний орган. 30 років ми говоримо про... О, знову актуально. Те ж саме залишилося. Отже, керівництво України, не розуміючи ні проблематики, ні геополітики, воно дійсно рухалося за тими сценаріями, які їм були зрозуміли, бо тут Росія, тут так званий дешевий газ братський, тут, значить, ми переговори по кордону, тут, значить, Чорноморський флот ділимо, і все по-братськи. От. І тому треба рухатися так, як каже Росія, а не так, як пропонує США, бо довіри в ті часи не було. А зупинило це все дуже просто, я вам говорив. Мене змінили з посади голови державної делегації. Парламент прийняв рішення по роззброєнню дуже фахові. Всі ратифікаційні рішення українського парламенту, це я б так поставив п'ятірку із 5 балів щодо здачі на екзамену на державний або національний інтерес. Але виконавча влада керувалася не рішеннями парламенту. Для них це не закон, це папірець, як в Радянському Союзі навчили, а тим, що казав Кравчук, голова держави, генеральний секретар. І тому воно не відбулося тільки тому, що ми мали класичну радянську владу, яка збереглася в незалежній Україні. Окей, тобто ми проаналізували цей шлях, побачили, які фантастичні можливості були втрачені, які нам досі гікаються, причому криваво гікаються. А як ми вийшли на такий слабкий, навіть не міжнародний договір, Будапештський меморандум? Тобто, як ми побачимо сьогодні, це Фількіна грамота, то, яка, ну, що там, да, провести консультації, якщо на нас нападуть. Ну, як ми тепер точно знаємо, консультації допомагають мало, треба стріляти у відповідь, щоб зупинити ворога. Ви знаєте, це також, на превеликий жаль, міфологема, я думаю, та ж сама російська, що це папірець, який не вартий ніц. У міжнародному праві, де, наприклад, документ, під яким стоять підписи чотирьох глав держав, це колосальної ваги документ. Якщо в Україні, міжнародне право. В Україні, так. Да. В Україні таких документів більше немає. Я підписував, згадував про Чорнобильський меморандум, як на рівні урядовому. Це нижчий рівень. Да. Так. І він до сьогоднішнього дня працює, і світ виділяє під цей начебто нижчого рівня меморандум кошти щороку. І ми вже новий саркофаг побудували, завершимо будівництво цілого комплексу по переробці радіоактивних відходів на рівні такого підпису Юрія Івановича Костенка, як міністра тоді. Так? А тепер підписи президентів. В тій же Сієні дуже важлива була зустріч. Колишній посол Пайфер США в Україні, він мене запитав: пане Юрію, а чого ви не використовуєте Будапештський меморандум? Я кажу, ну, я ж не президент, кажу, але наскільки я знаю, перший міністр після Революції Гідності, Дещиця, він почав використовувати меморандум. Так, була заява на консультацію. Не тільки.
була в Парижі консультація. На консультацію не приїхали Росії. На що вона приїхала? На агресор. Але і Керрі, держсекретар США, і міністр закордонних справ Британії домовилися, що наступна зустріч буде у швейцарському форматі вже. А Швейцарія – традиційний майданчик для переговорів ворогів через посередників. Так? І туди будуть запрошувати Росію як агресора. Але тут президентські вибори. І Петро Олексійович буквально через тиждень проголошує про наміри формат нормандський створити для, як переговорний майданчик. Та ж сама ситуація, що з ядерною зброєю. Коли домовилися США про трьохсторонній формат переговорів з Росією, то це зробили через підпис Шмарова і передачу боєголовок Росії. Тепер, коли дещиця почав використовувати Будапештський меморандум, раптом замість нього постав нормандський формат. Що будуть робити США? Ну, будь ласка. Будь ласка. Тому відбулася, знову ж таки, підміна понять. Замість Будапештського меморандуму, який повинен стати майданчиком був для переговорів із Росією як з агресором, нормандський формат зробив Росію не агресором, гарантом, а посередником, посередником, який допомагає Україні громадянську війну завершити. Ви розумієте, це які правда, колосальні політичні відбулися зміни? Так як от ми приймали рішення в парламенті про знищення ядерної зброї, а її взяли і передали потенційному агресору. Так. Будапештський меморандум зобов'язує країни-підписанти сідати і разом з Україною. Консультації – це не просто так. Консультації потім лягають на стіл у вигляді пропозицій. І це пропозиції вже не України, зверніть увагу, а США, Британії і України. Ой, тут я з вами згоден. Тобто ми дійсно невідомо, наскільки і як воно спрацювало, але ми навіть не спробували. Тобто включити ну, цей легітимний документ. Звичайно. Загнали нас в мінські домовленості, які, по суті, такий постріл собі з кроню. Ви ж кажете, як правник, що це абсурд. Мінські домовленості – це в міжнародному праві – це ніщо. Оце дійсно ніщо. А Будапешт… Потім їх там намагались легалізувати через це рішення Ради безпеки, ООН, другі мінські. Да. Але парламент, да. Тільки з точки зору прав. Ну, угода про перемир'я. В кращому разі це угода про перемир'я. Ну, щось яке не відбулося. Це не угода, навіть, да. І от завершується цю тему щодо Будапешту наступним. Пайфер мене запитує. Дивіться, США щороку виділяють вам фінансову допомогу і вже військову допомогу виділяють. Чому вона йде просто як бюджетна допомога, а не як допомога Україні в межах виконання Будапештського меморандуму? Це вигідно і Україні показати, що він таки працює. І це вигідно Штатам. Бо це зовсім це зобов'язання міжнародне, а не добра воля. А ви знаєте, що відбулося після такого ядерного роззброєння України? Це мені в тій же Сієні сказали інші працівники Держдепу. Північна Корея, то, що вона свою ядерну програму розвиває, і вже її ніхто не зупинить, але вона стала найбільшим виробником ядерних матеріалів для військових потреб. І це найбільше лякає США. І ці ядерні матеріали, я думаю, опиняться скоро в Іран. Дуже-дуже схоже. Ну, я думаю, що у Америки вже є дані. І от саме таке ядерне роззброєння України і відсутність у Будапештському меморандумі потреби хоча б обговорювати цю проблематику і привело до того, що почалася нова гонка ядерних озброєнь. Подивіться, дані останнього року. Тут я абсолютно згоден. США, Росія – найбільші ядерні потенціали. Тотально нові програми по ядерній зброї. Китай, Британія, Франція – офіційні ядерні країни – нарощують утричі більші ядерні потуги. І це на тлі того, що коли починалася тема ядерного роззброєння, світ рухається до без'ядерності. Тут Україна тут стала, як кажуть, поперек всієї дороги, тому ви повинні, значить, рухатися до без'ядерного статусу. Будапештський меморандум не спрацював і згоден, що в цьому є велика доля вини України. Якщо не працюють, тоді в мене інше, зовсім не про ядерне озброєння, останнє питання до нашої розмови. Юрій Іванович, тобто, знову ж таки, ми бачимо, я це відчував, що ми були на роздоріжжі між цією радянською тяглістю, але все гарне з Радянського Союзу, як високі технології, там, принципово фахівців, якісь елітні школи, не тільки ж в фізиці, Амосова, Шалімов, тобто можна назвати в медицині.
ми втратили. А оцю от ідейну гнучкість і комплекс меншовартості ми залишили. Тільки він у нас крутиться як флюгер, то на схід, то на захід. Те, що сьогодні відбувається з зеленою владою, це такий, як на мене, апогей егалітаризму тільки в самому поганому сенсі слова. Тобто, коли відбувається негативна селекція. Люди амбітні, люди популістичні, але не фахові, без розуміння державних інтересів, і заміняють реальність картинкою. Тобто, знаєте, малюють ядерні бомби замість їх створювати. Чи бачите ви, як людина з аксакал української поліції, це молода виглядаєте, просто все пам'ятаєте. Чи був у нас шанс піти колись іншим шляхом? Де те роздоріжжя, яке ми прогавили і звернули не туди? Ось тут. Саме з цього нефахового, непідготовленого шляху почалося відхід української політики від руху, я б так сказав, до розвинутої демократичної системи, до ринкової, економічної, до ринкової економіки, до верховенства права і. Бо рішення законодавчого органу, які носили силу закону, не виконувала виконавча влада. Так, як було за радянських часів. От якраз чому я кажу, що мов це історія. Та це не історія. Ця книга і той матеріал, який представлений... Це коріння того, що проросло зараз буйним квітом. Воно дає відповідь на всі питання, чому сьогодні така політика, як ви казали, зелена влада там, і не тільки. Не тільки, це ж продовжувачі цих суд. Але, на превеликий жаль, і не тільки це стосується України, це стосується і геополітики. Це правда. Ви знаєте, що вона також сьогодні тріщить по швам. Ви знаєте, що Мюнхенська безпекова конференція констатувала цього року? Да. Тотальний хаос. Все, що можна було знищити після Другої світової війни, що напрацювало людство в плані безпеки, усе Росія знищила. Архітектура безпеки лежить. Тому ось вам відповідь на питання, коли ми пішли не тим шляхом. Питання по-іншому треба сьогодні ставити. А чи є можливість в Україні вийти на шлях нормального розвитку? Я думаю. Можу сказати, є. Але для цього треба вже не тільки читати такого роду книжки, а для цього треба вже усвідомити, що нинішня українська політика повністю контролюється навіть не олігархами, а кланом олігархічним, який представлений великолепною там п'ятеркою. Не буду називати прізвища, всі їх знають, Forbes хай подивляться, там все написано. І от політика, яка державна політика, яка працює на інтереси цих п'ятерки цієї, охоплює приблизно, за моїми оцінками, виходячи з економічного потенціалу цієї п'ятірки, 30% потреб української політики. 30%. Бо потреби української політики вимагають підтримку малого середнього підприємництва, екологічних, які наростають, проблем, охорона здоров'я, освіта і все інше. Вони поза державною політикою, поза державним інтересом. То вони тому, їх не цікавлять, вони не монетизуються. Правильно. Так? Тому до тих пір, це вже вам кажу дійсно, як людина з колосальним політичним досвідом, до тих пір, поки наші підприємці, середні, малі, не усвідомлять, вони тепер відповідальні за те, щоб змінити олігократію. Не закон про деолігархізацію. Це правда. Це їхній закон, до речі. Це на посилення олігархізації. А вони повинні створити політичну силу, яка буде фінансуватися не цими панами, а буде фінансуватися ними і боротися за більшість у парламенті, за уряд. От тоді Україна поверне вже на демократичний шлях розвитку. Я дуже дякую за таке дуже сильне завершення, бо ми говорили про коріння того пустоцвітів, які зараз і навіть отруйних рослин попроростали в українській історії, а це дійсно шанс на майбутнє. Бо поки бізнес, який у нас дуже гарний є, малий, середній бізнес, навіть такий великий, але не олігархічний, поки вони не зрозуміють, що вони головні замовники української якісної політики альтернативної, на жаль, ми будемо далі йти от по тому слизькому катитись вниз, яке почалося ще, я думав, в часів Лазаренка, виявляється, раніше. І я всім раджу просто знайти, придбати цю книжку. Це, ще раз читаю назву, Юрій Костенко «Історія ядерного роззброєння України», видавництво «Ярославів Вал», 2015 рік. А я щасливий власник цієї фундаментальної роботи, бо без аналізу наших помилок в минулому, боюсь, наше майбутнє
ніколи не стане світлим. Юрій Іванович, щиро дякую. Гарвард переклав цю книгу англійською мовою, і вона вже вийшла в широкий світ. Вже її вивчають аналітики світові і вчаться. Я сподіваюся, що я виправляю помилку, і всім раджу, тобто, дійсно, прочитати ці тексти і задуматись, чому ми тоді втратили шанс, як його не втратити в майбутньому. Щиро дякую вам, що прийшли в гості. Щасливо. А ви, наші глядачі, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, бо на конституційній кухні тільки цікаві, глибокі і непересічні гості. До нових зустрічей в ефірі.